Криворукі стратеги. Чим закінчиться намагання Кремля повісити теракт в Ерефії на Україну? І одразу ж виникає вопрос. Кому це вигідно? Це британські і американські спецслужби? Усі події, які ми зараз бачимо від російських спецслужб, недолугі та максимально примітивні. І тут треба врахувати той факт, що на загал їхній керівник сам недолугий та примітивний як стратег. Усі вже в світі чудово знають, що Путін – нульовий стратег. Він гравець не дуже високого рангу. Якщо ми говоримо про рівень спецслужб і про рівень якихось інформаційно-психологічних спецоперацій, то Путін не офіцер КДБ вищого ешелону, а такий собі середній, молодший оперативний працівник. Саме це його рівень. А такий ніколи не може прорахувати наперед стратегічну поразку. Угрупування Вілаят Харсан із 21-го року постійно погрожують Росії помститись за вбивства мусульман у Сирії та Афганістані. І з того року вони будують свою концепцію терористичних актів на території Російської Федерації. І що в результаті? Вони зняли відео, вони зробили заяву, потім ще раз зняли відео, де підтверджують, що це їх рук справа. А що робить Росія? А Росія заявляє, що все це Україна. І це реально бісить іділ. А коли ти бісиш терориста, то на що треба очікувати у відповідь? Правильно, на черговий терористичний акт. Хотів би вас одразу розпитати про ваше бачення можливих сценаріїв розгортання подій, так? Наслідки, я думаю, ми всі невдовзі побачимо. Але ключова історія, що могло бути, і що було так, і що могло не вписуватися в офіційну версію. А зараз вже відомо, що виконавці теракту – це представники ІДІЛ Хорасан з північного Афганістану. Можливо, коригувалися, керувалися з того регіону, але є багато інших моментів, які свідчать про більш широку участь залучених осіб у цьому теракті. Я б хотів спочатку зупинитися на версії Російської Федерації, те, що сьогодні озвучує Путін, Бортніков, Патрушев та інші керівники щодо цього. Вони, висловлюючи сумніви про причетність до організації теракту «ІДІЛ Хорасан», намагаються перевести відповідальність на Україну. Якщо судити за тими подіями, які відбувалися під час теракту і після теракту, то неозброєним оком видно вигоду спецслужб Росії. Передусім, це умови, в яких готувалися до теракту. Отримали зброю, виїжджали до Туреччини, де отримували додаткову візу до Російської Федерації. Тут слід відзначити, що у посольстві Туреччини з 4 співробітників-дипломатів зазвичай 2 співробітники СЗР, Служби зовнішньої розвідки. Один співробітник ГРУ та один співробітник ФСБ. Тут у мене із арифметикою все в порядку. Ви пам'ятаєте, як один із депутатів на чергових дебатах говорив, що 2 плюс 2 – це 5. От я і виходжу саме з російського розрахунку. Реально у посольствах така обстановка. І дуже підозріло, що за даними турецьких спецслужб, які озвучив Ердоган, окрім посольства Російської Федерації, ці люди ні з ким не контактували. Вони були під наглядом спецслужб Туреччини. Більшість спецслужб світу, будемо навіть говорити, а тим більше країн НАТО, куди входить Туреччина, були орієнтовані на те, що саме вихідці з Таджикистану за завданням ІДІЛ планують терористичні акти. І дуже підозріло те, що у Туреччині, по суті, спецслужби Росії видають ось цю повторну візу для в'їзду в Російську Федерацію. Є численні ознаки про створення сприятливих умов для ось цих виконавців терористичного акту. Тобто, якимось чином у найсуворішому такому силовому режимі вони отримують зброю. Спокійно закуповують горючі матеріали у магазині, бензин, навірніше, нафтозаправці. По декілька ріжків патронів і не декілька, а десятки ріжків з патронами для зброї, проживання, можливість провести рекогностировку у тому ж Крокусі. Все це вказує на створення сприятливих умов для здійснення терористичного акту. І навіть на кінцевому етапі, куди бігли виконавці теракту, я впевнений, що це одні і ті ж люди. Російські спецслужби і, точніше, засоби масової інформації показують людей, що вони бігли у бік Білорусі. Якщо брати, що за планом людей, які контролювали та спрямовували цей терористичний акт, кінцевою метою мала бути би Україна, а всю відповідальність, як ми сьогодні знаємо, керівництво Росії намагається безпідставно покласти на Україну,
то цілком вкладається у цю схему супроводжуваного терористичного акту. За версією Росії, російських спецслужб, вони мали б вчинити теракт і бігти у бік України. Так вони планували. Насправді вони опинилися біля Білорусі, і там, за їхнім планом, взявшись за руки, Малюк з Будановим мали б їх зустрічати на кордоні. Це така версія, розумієте? Дика, звичайно, версія, але вони дотепер намагаються її, як багато хто тут говорив, пришити шаровари до тюбетейки. Версія абсолютно шита білими нитками, але в той самий час вона повністю розкриває те, що цій групі терористів, виконавців, створювали умови сприяння на всій території Росії. І під час виконання навіть спробували забезпечити певний резерв часу для того, щоб вони рухалися на захід, у бік України. Шановний пане генерал Мусаєв, дивіться, така ще історія. Ну, показували нам 4 затриманих терористів з Ісламської держави, так? Хоча водночас розповідають про те, що було затримано майже 150 людей, так? Ну і ключова історія, чому не витягнули одразу фейкових представників України, так? Тут всі були громадяни Таджикистану, тобто тих, кого виставили на перший план, кому там відрізали вухо і так далі, і так далі. Розумієте, за даними спецслужб Сполучених Штатів Америки, терористичний акт організував ІДІЛ. І ці виконавці цілковито підходять під портрет виконавця. Багато хто сумнівається, думаючи, що виконавці терористичних актів з боку Ісламської держави мали бути одягнені у красиву чорну форму з відповідним головним убором та інше. Але це, по суті, пострадянські люди із відповідною ментальністю, з відповідним рівнем освіти, умовами побуту та життя. Цілковито наші пострадянські люди. І тому сумніватися у тому, що саме вони були виконавцями, на мій погляд, абсолютно не доводиться. Окрім цих 4, ви знаєте, арештовану людину, яка надавала їм житло у Москві, з сином та ще з кимось, і людину, яка продала автомобіль, на якому вони намагалися залишити місце злочину. Так що коло цих людей, які пов'язані конкретно з цим терористичним актом, на сьогодні достатньо чітко визначено. А ось те, що ви кажете, а де ж Україна? Ось з цим питанням російських спецслужб, Росії дуже великі проблеми. Прив'язати сьогодні Україну до цього терористичного акту практично неможливо. Де вони знайдуть людей із конкретними елементами зв'язку, конкретними фактами спілкування, і при цьому напряму пов'язаних з Україною? Це навіть теоретично сьогодні неможливо. Звичайно, вони знайдуть яку-небудь віддану їм людину, яка буде вказувати. Я впевнений, через деякий час ці арештовані люди будуть казати, що вони бігли в Україну, і там їх начебто хтось зустрічав. Але це все шите білими нитками, це однозначно. Виходячи із власного життєвого професійного досвіду, бачу, що терористичний акт організований та скеровувався конкретно Ісламською державою, представниками Ісламської держави, у яке тонко та акуратно втрутилися спецслужби Росії. Так, спецслужби не могли керувати всім процесом, просто втручаючись під чужим прапором, створюючи умови, полегшуючи умови вчинення теракту. Ось тільки таким способом вони втрутилися. Окрім гніву, який спрямований проти наших центральноазійських братів, проти таджиків, населення Росії дуже критично сприймає діяльність спецслужб всіх силових структур. Це теж явно видно, особливо це злочинне відношення до арештованих таджиків. Навіть у російському суспільстві це має негативний ефект. Хоча вся пропаганда називає їх упирями. Навіть те, що Медведєв сказав, що треба всіх вбивати, взагалі дуже тяжке.